11 квітня, у Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів, у Києві у Бабиному Яру відбулось покладання квітів до монумента «Пам'ять заради майбутнього». У березні 1945 року у Бухенвальді, найбільшому концентраційному таборі, спалахнуло збройне повстання. 11 квітня туди увійшли американські війська. Усіх в'язнів звільнили. Під час Другої світової війни діяло 14 тисяч нацистських концтаборів. У них утримували 18 мільйонів в'язнів. 11 мільйонів з них знищили. На жаль, я не знаю, хто я за національністю. Так само я не знаю, коли в мене справжній день народження. У мене їх три. Той, який я не знаю, той, коли нас звільнила армія 27 січня 45-го року, і я залишилася завдяки цьому жива. І той, який мені дали мої прийомні батьки 1 травня. Ми бачимо цих людей, які вже похилого віку, але це для них та трагедія, яка відбулася дуже багато років тому назад. Бо в 1945 році це на території самого більшого концтабору відбулися такі якби масові поховання. Загинуло дуже багато людей, серед яких практично кожна п'ята – це була дитина.